В Україні нарахували 169 аварійних мостів. У рамках національної програми з відновлення мостів «Укравтодор» провів масштабне обстеження мостового господарства та нарахував 169 аварійних мостів. Про це під час робочої поїздки сказав заступник голови «Укравтодору» Андрій Івко. Цитую. Національна програма з відновлення мостів працює. Ми маємо 75% мостів, які вже обстежили. 169 штучних споруд, з цих 75% знаходяться в п'ятому експлуатаційному стані, тобто їх треба капітально ремонтувати або реконструкцію виконувати. Кожного року ми збільшуємо обсяги виконання ремонту штучних споруд. У цьому році ми плануємо відновити 200, прокоментував Івко.